Добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, програма «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Почнемо. Система стипендій має мотивувати студентів до отримання якісних знань. Цитує Володимира Гройсмана інформаційно-аналітичний портал про вищу освіту в Україні та за кордоном. Система стипендій має мотивувати студентів до успіхів у навчанні та підтримувати якість знань. Водночас ті студенти, що потребують підтримки, мають отримувати соціальні стипендії, переконаний прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Про це він заявив під час зустрічі зі студентами Національно-технічного університету України Київського політехнічного інституту. Я вважаю, що створення системи, яка буде підтримувати якість знань – це перше. Про кожного, хто потребує соціальної підтримки, ми маємо попрацювати і зробити таку підтримку адресною і цільовою. Тоді буде справедливість і серед студентського середовища, і буде мотивація додатково бути успішним студентом та отримувати якість у навчанні, наголосив прем'єр-міністр. У бюджеті 2017 року фонд стипендій було збільшено на 580 мільйонів гривень, що майже 6 мільярдів гривень, зауважив глава уряду. Він також зазначив, що є дві частини стипендії – академічна і соціальна. У мене питання: стипендія – це соціальна допомога чи це мотивація до навчання? Мотивація. Якщо це мотивація до навчання, давайте мотивувати успіхи цього навчання. Тим, кому потрібна соціальна допомога, давайте її надамо, зауважив він. Давайте будемо вирішувати, або ми будемо стимулювати знання і якість знань, або тому що за великим рахунком ні вам, ні мені ваш диплом не потрібен. Вам, вашим батькам і мені потрібні ваші знання і ваш успіх. Коли ви прийдете на роботу після закінчення університету просто з дипломом, вас можуть не взяти. Якщо ви прийдете на роботу з дипломом, який підтверджує якість знань, якими ви володієте, ви будете успішними. Тому що тільки освічені люди можуть забезпечити успіх, підкреслив Володимир Гройсман. Депортованого кримчанина Халілова хочуть примусово госпіталізувати, повідомляється на сайті Крим Реалії. Депортованого кримського активіста Надіма Халілова, який більше місяця тому оголосив голодування у фільтраційному спецприймальнику в Краснодарському краї, планують госпіталізувати. Про це повідомляє КХА з посиланням на карачаєвського активіста Хасана Халкечева. Справа набуває більш критичного характеру. Учора, коли зідзвонювалося з Надієм Беєм, голос у нього вже був ослабленим, розповів Халкечев. Однак, додав співрозмовник агентства, Халілов у разі направлення до лікарні має намір чинити опір примусовому годуванню, якщо таке фізично під силу людині. У яку саме лікарню мають відправити кримсько-татарського активіста, поки невідомо. Про те, що стан Халілова помітно погіршився, також повідомив у Фейсбуці Айдер Ісмаїлов. Вийшов з ним на зв'язок у неділю. Становище критичне, знесилений, ледь чутний голос. Не просувається, постійно в лежачому положенні, написав Ісмаїлов. Халілов розповів співрозмовникові, що закінчує писати заяву до російської генпрокуратури про порушення справи за фактом доведення його до самогубства. Сам Ісмаїлов подав аналогічну заяву до прокуратури анексованого Криму. Пізніше Халілов розмістив текст заяви до російської генпрокуратури у Фейсбуці. 7 листопада за рішенням підконтрольного Кремлю суду кримського татарина Надіма Халілова вивезли за межі Криму. Халілову дали можливість заїхати додому, взяти теплі речі, гроші та документи. Зараз Халілов перебуває у фільтраційному пункті в Краснодарському краї. Привітання зі святом Ханука від Рефата Чубарова. Голова меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров привітав євреїв зі святом Ханука. Вітання Рефат Чубаров розмістив на своїй сторінці Фейсбук. Моїм чисельним друзям, євреям, а також всім нашим спільним друзям, громадянам України. Прийміть мої щирі вітання із нагоди Ханука, свята очищення, освячення і відновлення. Хай світла Хануки принесе в кожну родину радість та мир. Надасть всім і кожному
кожному впевненості та сил подолати виклики і випробування, привнесені в наше життя. Знаю, збережемо єдність, захистимо Україну. Захистимо Україну, повернемо Крим, відновимо Донбас. Пише Рефат Чубаров. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.